Надати можливість молоді реалізувати свої ідеї в Івано-Франківську підсумували результати міжнародної програми, яку впроваджували на Прикарпатті. Складалася вона з трьох етапів, під час яких вдалося розвинути майже три десятки ініціатив. Тему продовжить наша Ольга Нестерук. Upshift – програма від ЮНІСЕФу, яка реалізовується у більш як 20 країнах світу. В Івано-Франківській області вона стартувала у липні минулого року. Було три хвилі. Кожна хвиля – це близько 3-4 місяців. І це 10 команд в одній хвилі. Всього 29 команд в нас було у реалізації своїх проєктів. Це близько 21 громади, яка мала проєкт в себе, і молодь втілювала різні за тематиками проекти, і, власне, мали на це менторську підтримку з нашого боку та фінансування ЮНІСЕФ. Однією з менторок проєкту стала Ксенія. Дівчина працювала зі школярами ліцею села Підмихайля. Їхня ініціатива – облаштування простору для дозвілля. Я насправді дуже переживала, бо в мене була юна команда, їм по 14 років була, але мої переживання одразу відпали, як ми почали працювати. Я зрозуміла, що це мотивована молодь, яка прийшла з ідеєю, вони готові її втілювати, їх просто потрібно направити в правильне русло, і вони все самі зроблять і реалізують свою ідею. Ідея їх була згуртувати учнів ліцею, бо це маленьке селище, діти в школі нічим не займалися, сиділи в телефоні, і їх ідея була згуртувати учнів ліцею, щоб вони могли спільно проводити час в якомусь просторі. А от Назарій разом зі своєю командою працював над питанням екології. Себе молоді люди назвали локальними лідерами і розповідали коломиянам про проблеми довкілля. Зараз навіть можна пов'язати це з повномасштабним вторгненням. Дуже багато викидів зі сторони агресора. І потрібно цю тему загалом і в світі розвивати, але так як наша змога була тільки локально, тому ми вирішили в нашому місті, в Коломиї. Ми проводили такі конструктивні бесіди, лекції. Ми намагалися подолати цю проблему, і, як на мене, у нас частково це вийшло. Загалом найбільш поширеними напрямками, з якими працювала молодь Прикарпаття, стали інклюзія, освіта, екологія та створення соціальних просторів.